Слава Україні! Це серіал «Правильна вимова». Сьогодні ми будемо, у нас третій урок німецька. Да? Ми будемо розглядати рухи, які потрібно робити, щоб у вас виходила гарна, ніжна, красива німецька мова, щоб ви звучали в тембрі німецькому. Звичайно, я багато з цього, що я вам буду розповідати, я вивчив в роботах Валерія Курінського. Ми, незважаючи на те, що ми беремо цей підручник, да, і що це дуже хороший підручник, я сьогодні буду по-доброму, буду добрим, сьогодні неділя, і не буду критикувати. Да. Просто скажу вам, що у нас урок третій, сторінка 28, і от тут, що пишеться про голосний звук «і», ми взагалі не читаємо, через те, що вони не знали, як це описати. Сьогодні я не буду їх трогати, так сказати. І так, де моя... Ми маємо пам'ятати таку річ, що в німецькій мові язичок у нас підігнутий. Да? Він знаходиться в такому положенні. Да? У нас човник повністю перевернутий. От і спинка його так от стоїть приблизно. От так, так, якщо можна зобразити це. І фокусування у нас буде на корінь язика, туди в горло, да? І у нас буде слово, яке ми як налаштовуємось, да, такий камертон. Це Dresden. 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 І так, якщо ви мене запитаєте, чому цей звук транскрипції пишеться «е», а читається «і», я вам не скажу, але можна допустити, що колись він вимовлявся як «е», а потім голосні міняються в мовах частіше, ніж приголосні. От. І цей звук теж почав вимовлятися «і». З цим от налаштуванням на «Dresden», да, нам ми просто говоримо «і». І це все, що вам потрібно знати про цей звук. Можете десь собі в транскрипції написати от таке англійське «і», да? Отут позначити. Цей звук пишеться от такими буквами. Зазвичай це в відкритому складі, це закритий склад. Це просто, от, як ви будете бачити, от таке слово сполучення, букво сполучення. Значить, це читається як «і», не як «ех», як «і». Потім... Давайте ми потренуємось його вимовляти. Дивіться, у нас сторінка, переходимо на сторінку 29, да? І от тут уже, так, щоб, і от тут уже, дивіться, тут у нас є така табличка, а звука букви, да, ви побачите, от я те саме у вас там записано, тут можна собі зробити от таку позначку, да? Що читається як «і». І тепер читаємо, налаштувавшись на німецьку мову. Dresden, да? Leben, sie, ihre, sehen. Потім ми залишаємо це і поки йдемо далі. У нас ось тут нижче йдуть фонетичні вправи, да? Отут фонетичні вправи. І ми читаємо, дивіться, тут у нас вже Leben, Leben, Lida, Lida. До речі, от така буква або таке словосполучення, як, ось я вам тут напишу його, да? От, а чи то воно як префікс, чи в кінці речення вимовляється як «а». Таке... Ерезоване, да? Ерезоване «а», можете собі тут позначити таке невеличке, да? «А», «а», «а». Там «а», «ри», «ри», ерезація дуже незначна, але вона прослуховується. «Вето», «фото», трішки, да? Так от, читаємо далі. «Дінен», «дінен», «бітен», «Beten», «liegen», «liegen». Потім друга вправа, йдемо на другу вправу. Ось тут вона. «Ihr»,
Вик, цин, ібен, віа, ти, ірст, зіа, шни. Так, потім. Ось воно тут у нас і в кінці. Пітал, зін, зі, німен, бит, штейн. Да? Потім у нас третє вправо. Давайте зразу з третєї вправо попрацюємо. Ось воно, третє вправо. От, і тут нам потрібно показати відмінність, відчути між «е» і «і». І так, тут у нас буде «дин», «ден», «вин», «вен», «бит», «бет», «фільд», «фільд». До речі, от тут у нас трапилось нарешті а умляв. Бачите в цьому слові. Коли вам трапляється ця буква а умляв, ми її вимовляємо, у нас мають губки автоматично ці дві крапочки показують, що ми маємо автоматично йти на у, да, на у, губки йдуть на у, але вимовляємо е. І у нас буде е. Цене. Да, ну тут буде фельд, фельд, да? Губки йдуть трішки вперед, в букву «у», але говоримо «е». В даному випадку буде «е». У нас «о-о» не вийде. «Е», «е», «е». А, так, далі. Далі ми переходимо до вправи четвертої. Дивіться, четверта вправа. Ось тут, де нам потрібно знову почитати і е, щоб ви гарно відчували. А тут якраз оце є е, тільки воно умляутне, але воно ніяк не позначено. Я собі так оце умляутне е показав, от тут якби дві губки йдуть на у, да? От можете собі це теж зробити для того, щоб ви чітко ідентифікували цей звук. І так, читаємо. Права четверта, сторінка 30. Бірен, бірен, ще раз показую, бірен. Губки на «и», до речі, це «и» ми трішки розтягуємо, як в інших мовах. Ну, нас інші мови зараз не цікавлять. «И», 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 «и». А на «и», на оце буде «и», такі губки. І тому ми кажемо «бірен», «бірен», да? Потім. Дивіться, у нас тут буде «дейнен», «дейнен», «іре», «іре», «зейн», «зейн», «зіле», «зіле». Так, тут достатньо четвертої вправи, да? Тепер, да, от це все, що я хотів вам сказати, і що є в цьому уроці по цьому звуку, який вимовляється отак, як «і», да? В цьому уроці ще вводиться цей звук «а». Якщо ми вимовляємо з німецькою вимовою, з фокусуванням, язичком «а», от якщо ви чуєте «а», да? Якщо повільно, якщо це зробити швидко, то буде «а», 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 «а». Оце все, що потрібно знати про цей звук. Записується, він може ось так записуватись, так і так. Ми зараз побачимо тут знову і повертаємося на 29-ту сторінку. Да? І отут у нас де від звука к букві є. Ми його зараз потренуємося читати. Mein, Wein, Mein, Bayern. Так. Потім переходимо на 31-шу сторінку і тренуємо цей звук на цих словах. Бачите? Тут права сьома. Ein, nein, Zeit. Бачите, вимовляю, на слух майже як Zeit, як і ніби. Але це дуже коротке, оце е, воно тут дуже коротке. Ein,
Ат. Потім айн. Айн. Майн. Цайле. Айлен. Дайн. Зайте. Айс. Зайн. Май. Арбетен. Блайбен. Шрайбен. Лайда. Ну ось і все. Ну, можете ще почитати тут восьму вправу, да, на цій же сторінці. Це вже самі потренуйтесь. Ну ось і все. Це урок. Це був третій урок. Зекономили трішки часу, бо я не займався критикою, розбором, критичним розбором того, що як тут пропонується вимовляти ці звуки. От, але ви потренуйтеся кілька разів, пройдіть це все, усвідомте, гарно відчуйте це. Я спеціально вимовляв, що ви чітко це слухали. Ну що, щасти вам, підтримуйте наших людей, які обороняють нашу країну, які захищають нас від нашого ворога. Щасти!